Окей, добре. Я цю презентацію готував давненько. Зараз буду з вами її разом згадувати. Чому я готував? Бо у нашому розділі Knowledge моделі є такий розділ як Security, і зазвичай він дуже абстрактний або містить мало практичну інформацію. Да? Тобто моя мета була переглянути цей розділ, подивитися, які там є саме практичні аспекти, які важливі нам, як девелоперам, як software engineer, які ми маємо враховувати під час нашої роботи, під час розробки проєкту. І з цього проєкту є за останній рік багато подій, звісно, відбулося, є декілька гарних доповідей, які покривають ці ері, але здебільшого все ж таки доводиться читати, збирати інформацію з різних джерел. Отже, давайте подумаємо, що таке є в загальному розумінні security, з якою ми працюємо. Ну, воно містить багато різних назв, але основна мета – визначити або забезпечити зберігання інформації і роботу системи, яку ми будуємо. Тобто, щоб вона працювала передбаченим чином, щоб інформація зберігалася і була надана лише авторизованим персонам і модифікувалася відповідним чином, так, щоб ніяких таких непередбачених дій неможливо було зробити. Звісно, що це ідеальний світ, і цієї мети досягти дуже важко, але можливо при певному докладенні зусиль. І коли ми кажемо про security, давайте подумаємо перш за все про те, які в нас є вразливості або типи атак, яким наші аплікації можуть бути підвершені. Я не кажу, що тут буде повний перелік, да, просто щоб нагадати і оновити пам'ять. Бекдори. Бекдори – це зміни в алгоритмі або наявність в алгоритмі таких речей, які дозволяють зловмисникам обходити систему авторизації або аутентифікації в системі. Тобто при певних кодах, при певних хешах просто ви можете собі встановити програмку або оновити софт, в якому будуть ці зміни, і все, якби ваша система стає вразливою. Denial of Service Attack – це дуже стара спосіб, якби виводити конкурентів з ринку. Раніше це просто збиралась велика кількість хостів, які одночасно відправляли реквести на певні сервера, і вони втрачали змогу обслуговувати своїх клієнтів, да, через те, що був нетворк завантажений, через те, що сервер виходив з ладу, і так далі. Такі атаки зараз більше прокачені, бо і системи захисту змінились, ми знаємо Cloudflare, багато різних систем, які дозволяють вже за рахунок Artificial Intelligence аналізувати трафік і його блокувати, якщо це явно якийсь системний характер міста. Це легко ідентифікувати і відрізнити бота від реальної людини поведінки. От. А тим не менш, такі атаки все ж таки залишаються, вони просто вже модифікуються, переходять на інший рівень. Наступне – Direct Access Attack, коли юзер отримує доступ до якихось даних, до яких, в принципі, це не те, що доступ до даних, це фізичний доступ до нашої системи. Там в дата-центрі, або якщо у нас система запущена в нашому хості, да, хтось може підійти, вставити флешку і якби зробити все, що вам потрібно. Next. Egress Dropping – це прослуховування, грубо кажучи. Да. Тобто є різні способи, яким чином може збиратися інформація, наприклад, у провайдерів, прослуховуватись пакет, аналізуватись, зберігатись. Для цього потрібні відповідні потужності, але ми знаємо такі організації, які цим постійно займаються і прослуховують. І навіть системи, комп'ютерні системи, які не підключені до загальної мережі, ніяк не обмінюються інформацією, є можливість прослуховувати через зміни в електромережі. І таким чином теж відтворювати, які процеси відбуваються в системі. Багато цікавих речей, але ми сюди не будемо занурюватись поки що. Мультивектор і поліморфік атак – це коли декілька способів використовуються одночасно. Ну, зазвичай так воно і працює, бо від чогось ми захищаємось, від чогось ні, і це зрозуміти одразу буває дуже важко. Фішинг. Наступний спосіб атаки – це більша атака вже йде на клієнтів, на те, щоб витягнути від них креденшал доступу до системи. Нам приходить e-mail, наче як легітимний, зрозумілий, там нас просять або оновити пароль, або там перейти і щось там, відповісти на якийсь терміновий месендж. Да, вони дуже часто пов'язані і social engineering, і з спуфінгом,
Але основна їх мета в тому, що вони ведуть на фейковий сайт, який виглядає майже так само, має майже таку саму URL, яка не кидається в очі з першого разу, і ну і якби просять нас авторизуватися. Так, privilege escalation – це спосіб атак, коли юзер має доступ до системи, але недостатньо прав. Ну, якби в нього достатньо прав з його критеріями, але він хоче отримати більше, наприклад, і стати там рутом, або якийсь суперюзером, або отримати доступ до інформації, яка йому не дозволена. Тобто теж є такі способи. Social engineering – це коли, в принципі, атака йде не на систему, атака йде на юзерів, знову ж таки, але більше на їхню психологічну якусь атаку. Там бувають, милюють лист від, не знаю, управляючого компанії до бухгалтерії, просять надати дані, або там від керівника відділу до їх підлеглих, для того, щоб вони підписали якісь документи або надали якусь звітність для нього, ну, і так далі. Тобто їхня мета – отримати конфіденційну інформацію, яка допоможе при зломі системи, або якось її використати в інших цілях. Так, так, спуфінг, я вже про нього згадував, це коли тип атакує, атакуючи, намагається підмінити свою ідентичність під чиюсь відому. Да? Він намагається маскуватись під якогось юзера, під якогось, зміняє юзернейм, заміняє e-mail, це йде вже технічні зміни в формуванні e-mail, можна скривати свій IP-шник, можна маскувати свій MAC-адрес, є різні способи, як це зробити. Ну і, в принципі, я вирішив на цьому зупинитися, та більш детально, я думаю, опис, що таке computer security і які види вразливості можна знайти в Вікіпедії, ми так просто перейшли, щоб розуміти, про що ми сьогодні будемо говорити і для чого це нам треба знати. Ще раз нагадую, якщо виникають запитання, зауваження, там, побажання, ви можете втручатись в розмову, додавати свої коменти, я буду лише радий цьому. Добре. Я буду посилатися на одну із топіків, в принципі, які мене і сподвігло підготувати цю тему. Це роль security в software development, там в оригіналі вона звучала як security in DevOps. Тобто ми бачимо, що security, вона грає роль на різних етапах розробки програми, навіть до того, як ми почали писати код. Тобто ми спочатку збираємо requirements, визначаємо policy, визначаємо, де ми будемо працювати. Тобто це вже впливає на дизайн нашого рішення. Ми аналізуємо, які типи атак можливі, і як ми маємо будувати наше рішення, щоб максимально захистити його від можливих атак. Це також впливає на ті правила кодування, які ми застосуємо, на код-рев'ю чек-лісти, які ми використовуємо, на клози, які ми використовуємо, щоб спростити цей код-рев'ю процес і знайти вразливості в коді до того, як вони потраплять на продакшн. Це впливає на тестування, як ми задаємо тестінг-план, як ми намагаємось не лише перевірити функціональність, там, fail, success case, а перевірити, чи не можемо зламати, обійти нашу безпеку. От, також це впливає на конфігураційні, як ми задаємо конфігураціями, як ми з нею працюємо, і то, як ми будуємо моніторинг і систему регулювання. Так, тобто це все залежить. Я дуже рекомендую переглянути цей виступ. Я зробив ліночку тут на версію російськомовну. Є також ліночка буде в кінці слайдів на Наталі Пістанович, вона це в англійській версії презентує дуже якісно. Я не скажу, що це одна і та сама доповідь, але ідеї дуже перетинаються, і, в принципі, вони працювали разом над цією темою. Тобто, сьогоднішній виступ – це більше доповнення і трошки під іншим фокусом, більше під фокусом software development, аніж security, яка є в індустрії в цілому. Так, немножко термінології і тактики, які ми можемо використовувати. Знову ж таки, мені хотілося дуже додати тут більше коду, але я намагався уникати якомога сильніше цього. А так що, якщо будуть бажання, то питайтесь. Так, я перескочив. Дуже часто питання, я і сам, от, навіть сьогодні, коли вам цю тему розповідає, дуже часто плутаю ці терміни. Аутентифікація, авторизація. Аутентифікація – це коли ми
перевіряємо, хто є персона, так? Тобто перевіряємо її credential. Авторизація – це коли ми перевіряємо, що вона може робити, які дані їй доступні, які операції доступні. Є різні моделі, там, як це можна перевіряти. Ми зараз не будемо це заглиблюватись, але, в принципі, на цьому базується багато решти концепцій і підходів, які ми будемо використовувати. Я сподіваюся, по цьому немає питань. Знову ж таки, тут практики коду, але самого коду майже не буде. Ми будемо більше проговорювати по пунктам. Перше, що починається кодові практики, input validation і sanitization. Якщо з валідацією це зрозуміло, ми можемо використовувати як standard package, так і різні third-party package. Ну, наприклад, ми можемо strconf використовувати для того, щоб переводити різні типи в строку. І навпаки, можемо використовувати UTF-8 package теж для кодування рун в строку і перевірки їх. І що ще було? Text-template і HTML-template – це більше вже для синхронізації. Тобто, коли нам потрібно прибрати якісь символи з інформації, яка йде на вході, або їх там екранувати, або перевести в сутності. Ці, я думаю, що практики більш-менш зрозуміло, які ми використовуємо. Там, буде посилання з код-сніпетами, з усіма няшками, можна буде подивитись більш детально, я просто вирішив зараз це не захламляти. Наступний момент – це output encoding, і зазвичай це стосується того, що ми віддаємо нашому клієнту, яка там інформація. Дуже частою помилкою є те, що не вказується content type, який ми видаємо, і можна зробити підміну HTML і plain text. Тобто за цим треба слідкувати, бо по замовчуванню handler Go, він достатньо такий хитрий, він аналізує content type і може сам це підміняти, якщо це не задано явно. Тобто тут, знову ж таки, треба використовувати правильні темплейти. У нас є темплейт текст і темплейт HTML. Будьте обережні і уважні, що ви використовуєте саме в потрібний час. Так? Так, тут основна мета – не допустити, щоб скрипти проходили на юзери і там могли виконуватися, якщо цього не передбачено вашим дизайном і потребами системи. Так, authentication password management. Правила, як ми зберігаємо паролі, як ми їх задаємо, як ми їх перевіряємо. Те, що не треба зберігати паролі в плейнтексті, те, що не треба їх просто кодувати, я думаю, що це теж зрозуміло. Що must-have практикою – це є використання bcrypt, scrypt алгоритмів при хешуванні, плюс salt, і передбачити там і ротацію паролі, і відновлення паролей, і там блокування аккаунту там, при підборі паролі або щось таке. Використовувати двофакторну авторизацію теж. Або взагалі винести це як федеративний сервіс, який буде надавати такі, ну, слідкувати за аутентифікацією і надавати це як сервіс. Валідувати це. Знову ж таки, є сніпети коди, можна дивитися, але не зараз. Session management. Дуже подібний і здебільшого зараз теж це такий common way, це використовувати GVT, JSON Web Tokens. Для цього там в клейми можемо покласти всю необхідну нам інформацію. Єдина проблема, яка може у нас виникати, це інвалідувати ці токени. Тобто вони, коли випускаються, у них є якийсь expiration date, до якого ми валідні. І в системі немає нормальних речагів, як їх ревокнути, відкликати. Тобто юзер розлогінився, нам треба прибрати цей токен. Тобто тут потрібні додаткові вже передбачати систему ID, або валідувати цей токен кожного разу, або передбачати це на рівні API, або використовувати якісь, ну, кастомні токени, наприклад. Або задавати їм дуже маленький час життя, але це теж незручно. Тобто тут дуже залежить від певної ситуації і від того механізму, який ви обираєте, як його працювати. Access control. Тут можуть використовуватись різні політики, це вже більше до авторизації. Є ACL, звичайний Access Control Layer, є RBAC модель, яка базується на рулях. Тут ви завжди будете впиратись в то, які типи юзерів у вас є, які дії вам потрібно дозволяти або обмежувати від варіаційності системи, скажімо так. Тобто з цим треба продумувати і підбирати, знову ж таки, рішення під свої потреби. Чим простіше, тим краще. Не треба одразу городити там, не знаю, цілий завод по цьому напрямку, якщо вам потрібно перевірити, що це лише адмінний юзер, і розділити ці дві ерії.
Так. Криптографія, інші принципи, це стосується до того, як ми отримуємо хеш, як ми з ним працюємо, як ми працюємо з кодуванням, декодуванням інформації, що є sensitive, яку ми хочемо передавати. Тобто, які алгоритми можемо використовувати? Я сподіваюся, що для всіх вже не секрет, що MD5, як там використання хеш для паролей, це погана практика. Да? Тобто, є сучасні алгоритми, які треба використовувати, і які не мають, ну, вже ще не деприкейтні. Тобто, security постійно розвивається, напрацьовується, наприклад, для симетричного шифрування використовувати AES-шифрування, та для асиметричного використовувати там RSA або Elliptic Curves, різні. Да, є підходи, які можемо використовувати. Знову ж таки, перелік бажаних алгоритмів і принципів детальніше буде описано, я розкажу, де. Так, error handling і логінг, наче, який має відношення до security. І тут є декілька моментів. По-перше, обробляючи помилки завжди, ми краще контролюємо ситуацію, можемо обробляти навіть непередбачені ситуації, які в нормальному флові не могли виникнути, але виникають під час того, коли хтось намагається зламати систему. Друге, логінг – це є гарним інструментом для того, щоб детектити, які, ну, як система живе. Наприклад, можна детектити, скільки спроб було зроблено на те, щоб залогінити, да, або скільки спроб було зроблено отримати доступ до інформації, яка заборонена, ну і так далі. Да. Тобто, і коли ми моніторимо цю логіку, у нас буде вже яскраві маячки, що щось відбувається з системою не так, хтось намагається її зламати. Так, data protection. Ми буваємо дуже неуважні, буваємо заносимо в систему контролю версії паролі, ключі, токени, або залишаємо їх в коментарях. Тобто навіть на такому рівні треба слідкувати за даними і їх унікальністю. Або передавати, знову ж таки, паролі, ключі, токени через URL. URL, він дуже гарно снігається, man in the middle, він бачить URL, навіть не бачить body. Тобто вони залишаються в логах, і ну, це дуже небезпечно, маємо не допускати sensitive data в URL. Потім будь-яку інформацію, яку ми тримаємо в системі, маємо тримати лише той час, який нам необхідно. Особливо sensitive data. Да? Тобто маємо її одразу видаляти, прибирати, зашифровувати і ну, намагатися якби мінімізувати час перебування в системі доступу до цієї інформації. Ну і так далі. Там вже можна рухатися до того, щоб слідкувати за, знаєте, про таку помилку, як out of range. Тобто слідкувати за даними, які передаються, за розмірністю даних, які передаються, щоб запобігати цьому. Ну, до цього треба якби адаптуватись, тести мається каверити, в принципі, і такі шласі нападаючі теж не має бути, але вони можуть бути. Треба про це пам'ятати на код рев'ю. Communication security. Не знаю, як у вас, а у нас досі сервера бувають, ми думаємо про якийсь магічний security периметр, всередині якого сервери можуть комунікувати без шифрування, це небезпечно, і бажано девелопити сервіси вже з HTTPS, TLS налаштованим, і шифрувати як зв'язок між сервісом, так і дані, які передаються в цьому каналі. Да, ну, зараз ми лише про канал. А з веб-сокетами так само, вони мають шифруватися і не допускати передачі там тим текстом чи інформації. І навіть це не є гарантією те, що ви будуєте захищену систему. Тобто можна використовувати проксі, які будуть сніфати, знову ж таки, трафік і декодувати його, і підміняти сертифікати. Ну, такі речі існують. System configuration. Теж є точкою вразливості, можна сконфігурувати систему через n-змінні і, там, наприклад, будь-хто, хто має доступ до системи, буде бачити ці зміни, буде мати доступ до ключів, до паролей доступу. Є рішення, які дозволяють цього уникати. Вони теж не ідеальні. Да? Тобто усюди можна знайти якісь лазейки, як їх обійти. Але в будь-якому випадку з цим треба обережно, продумано і там, робити великі рандомні паролі, які перегенеровуються, там, щоб то був налаштований процес ротації цих паролей, щоб вони не існували вічно. Ті ж самі токени теж випускалися на короткий проміжок часу, і в системі дизайну була передбачена їхня ротація. Так, database security, так само зберігати креденшали десь окремо, не тримати
в одній сесії. Ну, я думаю, що це дуже related до configuration і протекції баз даних. По файл-менеджменту пам'ятати, що якщо ми дозволяємо там завантажувати файли або скачувати файли сервера, нам можуть передавати відносний шлях. Да? Тобто ми маємо лімітувати доступ до файлової системи певної якби боксу, за межі якого система не буде видавати нічого, вона не має бачити нічого. Тобто це треба обмежити і правами. Плюс слідкувати, які файли заливаються, що там всередині, намагатися їх валідувати, чи немає там якихось вірусів, щоб ну, ці файли сканули системою. Про це все треба пам'ятати, коли ми працюємо з файлами також. Memory management і, в принципі, вже це такий є дуже коротенький набір, про що треба пам'ятати. Це OWASP, по Go Security Policies, які вони є. Це, знову ж таки, гітбук, який кожен може контриб'ютити, додавати щось нове, своє, вносити правки. Там ще є ерії, які помаркані, як туди, ви можете долучитися до цього. Дуже раджу переглянути. І ще раз, там багато прикладів, багато моментів, які зазначають, як правильно працювати з тими чи іншими моментами. Так, з гарною навігацією. Я лише пройшовся по змісту, скажімо так, цієї книжки. Вона дуже коротенька, як методичка більше. Добре, наступний момент, це знову ж таки більш теоретичний, з яким стикаються під час співбесід або розуміння, да, це як працює асиметричне шифрування. Я знову ж таки не буду залучати зараз якусь глибоку теорію. Ми знаємо про AES, наше шифрування, і тут лише декілька таких слайдів, як воно працює. AES-шифрування, воно дозволяє нам шифрувати великі об'єми інформації, да, воно достатньо швидке, має там підтримку на процесорах на рівні Intel. І ну, це все було поступово. Я думаю, що всі знають про RO-13 алгоритм, який використовується там в Римі, а потім там подвійний RO-13, там DES і так далі, там Triple DES. Різні були алгоритми, вони в кожному з них була знаходжена якась вразливість, вони не були там або достатньо по перформансу надійні, або давали достатній захист. В принципі, AES він вже більш-менш гарантує. Звісно, що немає гарантії повної, тобто можна і його зламати, але наразі це найкраще є, чим можемо користуватися. Там є ціла математична модель, як вона працює, я зараз не буду вдаватись в деталі, окрім отакої маленької презентації, тобто все базується на матрицях. Симетричні шифрування базуються на ключі, да? Тобто у нас є якийсь рандомний ключ, який нам допомагає зашифрувати певні біти інформації. Тобто там через там, кількість перетворень, певним правилом розбиття даних по цим матрицям, їх конверсію, трансформацію, все побудовано, мені здається, на XOR-операціях, постійне депримноження бітів, так, що їх просто вже нереально відтворити, що це є, не знаючи цього ключа і, в принципі, цього алгоритму. Основна ідея симетричного ключа – алгоритм достатньо простий, да? Тобто його от можна на таких картинках зобразити, знизу є посилання, де ви можете перейти, почитати там навіть з гумором, жартами, як ну, лектор пояснює, що таке AES, як воно працює, ви можете розуміти, але перше, ніколи не намагайтесь його імплементувати в продакшені, да? Лише щоб собі програтися, це прикольно, але всіх аспектів, всіх векторів атак дуже важко передбачити, да? Тобто там достатньо часу було витрачено цього, щоб розробити його і зробити надійним. І від імплементації залежить, наскільки він надійний. І зараз імплементація, вона, знову ж таки, вже є на рівні хардвер, да, тобто використовуються прямі коли до процесора, які виконують ці операції. І вся операція відбувається на маленьких матрицях, там, ну, достатньо маленьких, там, 4 на 4 там, біт. От. Це по симетричному ключу. В чому вона полягає? Щоб дешифрувати, нам треба мати цей ключ. Шифрування відбувається за рахунок одного ключа. І його обмеження те, що він може зашифрувати інформацію об'ємом до величини ключа. Да, тобто, якщо нам потрібно використовувати шифрування на великому об'ємі, симетричне, навпаки, велику інформацію шифрується нормально порційно. Да. Переходимо до асиметричної. Так, це лімітація була якраз асиметричного шифрування, як воно працює і
основна ідея це була симетричне шифрування дозволяє нам зробити безпечну комунікацію двох агентів, якщо канал прослуховується. Да, бо ми маємо якимось чином комунікувати цей ключ шифрування. А симетричне шифрування каже, що у нас є два ключі – приватний і публічний. Якщо ми шифруємо публічним ключом, то дешифрувати може лише цю інформацію лише приватний ключ. Та, от в цьому прикладі Аліс хоче комунікувати з Бобом. Для цього вона бере, генерує симетричний ключ, який покладе в plain text, і шифрує його публічним ключом Боба. Ну, зрозуміло, що публічні ключі доступні, приватні ключі не повинні доступні. І плюс те, що вона зашифрувала, що пропущено своїм приватним ключом, вона підписує цей зашифрований блок і передає його Бобу. От. І Боб за рахунок свого приватного ключа може, по-перше, дешифрувати, і за рахунок публічного ключа Аліс валіднути, що це саме вона надіслала. І що інформація, яку вона надіслала, не була змінена під час надсилання. Да? Тобто тут навіть і перехоплення інформації, і просто прослуховування, вона вже перестає працювати. А от якраз асиметричне шифрування, воно обмежено розмірністю ключа, і ми не можемо шифрувати більшу інформацію. Да? Тобто, звісно, можна використовувати для шифрування великих файлів, але це буде дуже повільно і затратно з приводу ресурсів. Да, тобто тут треба розуміти, коли що використовувати. Я сподіваюся, що по симетричному, асиметричному шифруванню у вас не було, немає тепер запитань, хоча я трошки вніс тут і паніки і непорозуміння. Да? Якщо є, то собі ні. Добре. Наступний рівень, про який я хотів проговорити, якщо ми до цього розмовляли про більше імплементацію або якісь такі тактичні речі, які можемо використовувати на щоденній нашій практиці, то зараз я хочу повернутися до того, що ви почали. Тобто до аналізу взагалі, а звідки може в нас з'явитися вразливість, звідки може прилетіти якась небезпека або атака. Тобто такі речі хочеться проаналізувати і розуміти. Як це робити? Для цього ми беремо проєкт або дизайн проєкту, з яким ми заходимо. Так? І ми для себе виписуємо всі можливі шляхи або команди, які нам наша аплікація дозволяє. Так? Тобто Path for Data, ну, вважайте це endpoint, якщо це REST API, так? Або можливість отримати там, через інші протоколи, інформацію, тобто різні варіації доступу до даних, або команди, які можна запустити в нашій системі, щоб вони були виконані. Це перший момент. Складаємо список, перелік цього. Та другий момент, ми складаємо перелік того, як ми захищаємо ці шляхи. Отут якраз нам стають нагоді ті практики, про які ми говорили раніше. Тобто, як ми слідкуємо за connection до ресурсів, як ми проводимо аутентифікацію, як ми проводимо авторизацію, чи ведемо ми activity login, да? Чи ми валідуємо дані і кодуємо, декодуємо. Тобто це все важливо і ми маємо зазначати, що ми використали, що ні. Наступний момент, ми маємо для себе визначити всі моменти, де використовується ну, саме business value data або application value data. Тобто, що є важливим для нас, включаючи там і секрети, і ключі, як ми їх передаємо, як ми їх захищаємо, як ми їх зберігаємо, де ми їх зберігаємо. У нас є різні компанії, які від нас вимагають там будувати рішення в певних обмеженнях, скажімо так. Тобто це треба постійно враховувати. От, і завершений момент, це знову ж таки повертаємось до коду. Які практики ми застосовуємо для того, щоб валідувати ці дані, які ми отримали. Валідувати, зберігати, безпечно зберігати, передавати, безпечно передавати. Всі ці речі. Коли ми складаємо цей перелік, нам вже трошки легше зрозуміти, а де в нас там найбільш вразлива точка, там, де краще захищено, де ми можемо застосувати якісь практики, щоб підвищити надійність, так? Підвищити сейфті. Можна ще раз пройтись ну, для себе, да, от, коли ми це все аналізуємо, ми можемо розбити там на різні UI-ні інтерфейси, форми і філди, які у нас є в системі.
HTTP-хендлер і куки, які ми зберігаємо, як ми їх опрацьовуємо, APIs endpoints, файли, які ми отримуємо або вичитуємо, базу даних, де ми зберігаємо різні сторежі, де ми зберігаємо дані. Так, різні месенджі, емейли, які ми відправляємо в системі, генеруємо в системі. Runtime аргументи. Дуже важливо, в принципі, в Go-аплікації, бо виникає потреба зберігати Global State, і runtime стає теж важливим, ну, в плані security, якби поінтом для атаки і використанням його. Оцей перелік може згенерити нам просто тисячі різних сутності, якими нам треба слідкувати, і якщо їх правильно не впорядкувати, це буде важко менеджити. Тут ми можемо, знову ж таки, розбити їх за категоріями, там авторизація, аутентифікація, адміністрування, інтерфейс для адміністрування, якісь пошуки отримання даних, CRUD операції і форми для цього. Бізнес-воркфлоу, які існують на системі, транзакційні інтерфейси і API-endpoints для цього. Так, і які ми надаємо команди і моніторинг інтерфейсів в нашій системі. Так, ну і взаємодія з іншими системами, я сподіваюся, що на цьому все. Так, в принципі, можливо, тут завжди залишається ще можливість для якихось додаткових речей, кастом речей в цьому проєкті, але в принципі, класифікація може бути такою, і це вам трошки спростить у загальну систему картини в цілому. Тобто, рухаючись через такий аналіз покроково, ви можете для себе ідентифікувати, знову ж таки, більш вразливі місця, визначити для них рівень ризику і то, наскільки вам потрібно, не знаю, модифікувати систему, додавати більше захисту або вам достатньості. Да? Там не було посилання, мені? Ні, є посилання теж на OWASP.org, cheat series. Дуже детально, технологія агностики, я б сказав, там є певні специфічні ері по якимось технологіям, але в цілому шляхи, знову ж таки, з цього авторизація, аутентифікація, duty токенів, SQL ін'єкцій, там достатньо гарно описано, ну, на загальному рівні. Варто про це знати, пам'ятати і там достатньо актуальна інформація на наш час. Ще один підхід, який можна використовувати під час побудови аплікацій, це будувати різні рівні захисту. І це цим концепцією, я познайомився під час виступу Анастасії Войтович, мені здається, на архітектурі пейсмейкері. Женя має її пам'ятати. От. Вона розповідала про те, як будувати аплікації, і от якраз її доповідь мені спонукала на те, що треба зробити рев'ю нашої моделі, переглянути, а які реально практичні речі ми використовуємо, що для нас є критичним, і що має бути використано, на що треба звернути увагу. Да? І отут така модель, знову ж таки, це достатньо загальна річ, вона плається для якогось певного маленького кейсу, але коли ми розмовляємо про бекенд, ми можемо будувати захист на різних шарах. Так? Тобто на рівні даних, на рівні сториджу, на рівні аутентифікації і access control, на рівні транспорту і так далі, так далі, так далі. Так? Тобто моніторинг по всім кейсам. Так? Тобто обмежувати доступ до SQL тільки певним юзерам з певними креденшалами, зберігати дані зашифрованими, да, транспортувати дані зашифровані, мати систему, яка буде детектувати, ну, вразливі якісь, ну, нестандартні операції для системи і реагувати на це. І ну, от ця концепція навіть Honeypot і Poison Records, це моменти, які ми можемо розширити нашу систему безпеки, ми можемо здавати в нашому коді, навмисно залишати якісь токени, якісь ключі доступу, або залишати в базі якісь рекорди, які за логікою речей ніколи не мають бути вичитані, та, і трекати, коли до них будуть приходити реквести, трекати, коли будуть приходити ці токени, будуть використані. Тобто для нас це буде вже сигналом того, що в системі хтось є, хто намагається її зламати, і
не розуміє, як вона працює. Да? Тобто це є якась зовнішня активність. Дуже цікава доповідь. Я теж раджу її переглянути і, в принципі, почитати серію статей, яка в неї є. З точки зору безпеки, там декілька аспектів стосується бекенду. Здебільшого вона, звісно, працює над не веб-аплікацією, а mobile application і безпекою mobile application. Так, це була з презентації їхня система Акра, яка, в принципі, дає захист на всіх цих рівнях. Так, що я хотів би, щоб ви запам'ятали з цього виступу і взяли для себе. Ну, по-перше, що як аналізувати ризики, як будувати мапу, да, ну, карту цих ризиків, як розуміти, вони впливають на архітектуру, на певні рішення, які приймаються. Навіть на простому рівні, навіть не знаючи, що таке архітектура, як вона будується. Це вже можливо. Розуміти, які механізми контролю ви можете використовувати і які з них надійні, які в яких випадках треба використовувати. Правильно розуміти, як вони використовуються і будуються, як їх застосовувати на практиці. І додавати, завжди пам'ятати про те, що гарна безпека, не існує там ідеальна безпека. Да? Тобто тут є питання лише в часі, коли система буде зламана і як. І щоб від цього захиститись, треба будувати якісний аудит, не те, що аудит, а моніторинг системи. Тобто ми маємо переглядати знову ж таки, коли аутентифікація провалена, коли авторизація провалена, скільки було спроб по кожному користувачу зроблено, там, щоб передбачати підбір паролей, які креденшали були застосовані і скільки йде. Тобто у нас, наша система має нотифікувати нас, якщо щось відбувається в ненормальному флові, щоб ми визначали ці аномалії і встигали реагувати на них. В security дуже важливо час реакції і якби вчасно зреагувати. Тобто для цього треба мати якісний механізм. Так, ну і в принципі у мене все на сьогодні. Я хотів би ще поділитись переліком лінків. Я тут теж зробив список. Going Secure with Go, Наталія Пістанович, це і Єлена Гриховець, це ті два виступи, які я вам раджу подивитися. Вони на декількох конференціях лунали, їх дуже легко знайти в інтернеті, лінки в презентації є. Дуже раджу перейти на цей чіт-шіт серіс, переглянути відеоваспу, подивитися, що актуально для вас в вашому проєкті, які практики ви використовуєте, які ні, і додати відповідні. Та? Козекс Labs – це одна з небагатьох лабораторій, яка побудована якраз як defensive, тобто не ті security інженери, які якраз працюють над тим, щоб зробити наші аплікації безпечніше, а не над тим, як їх зламати. Це два різних апрочі. От, ви за цією ліночкою можете почитати, що вам цікаво, до чого призвели security вразливості і які компанії, скільки втратили через них. Це теж гарна нагода пам'ятати про це, коли ви працюєте на ентерпрайзі, на проєкті, навіть якщо він не входить в паблік, але працює з, ну, працюючи в ентерпрайзі, це дуже важливо пам'ятати, і це завжди ризики. Анастасія Войтова, це лінка на її виступи і мені здається, один з топіків, яка вона на медіа підсвітила. І остання лінка на книжечку, в принципі, яка містить собі гайдлайнси по кодовим практикам в Go, які ви можете використовувати. В мене все. Я всім дякую за увагу. Якщо є якісь запитання, то просто задавайте.